А ми продовжуємо говорити про підсумки дня. Нагадаю, у мене в студії експерт з питань транспорту Віктор Медвідь, а також спілкуємося з громадським діячем Олександром Бондаренко про ситуацію на Укрзалізниці, зокрема щодо кар'єрів Укрзалізниці. Пане Олександре, ми зупинилися на тому, взагалі, скільки видобувають щебню і так далі на підприємстві Укрзалізниці, що зв'язано, зокрема, з питаннями промисловості. І я нагадаю цифри, що от цього року зафіксовано, зокрема, за минулого року, вибачте, за січень-липень 2020-го, вироблено понад 2 мільйона тонн щебеневої продукції. При цьому для Укрзалізниці це відвантажено було тільки 1 мільйон, а для ринку 0,6 мільйона. А знаємо, що до цього становилася цифра 7 мільйонів тонн. Розкажіть, будь ласка, з чим пов'язано таке скорочення? Ну, таке скорочення пов'язано з тим, що фактично залізниця не ремонтує колії в потрібному об'ємі. Тобто на сьогодні з 20 з лишнім тисяч кілометрів ми маємо майже 50% колій з простроченим ремонтом. Тобто Укрзалізниця таким чином знижує швидкості перевезень. Для того, щоб воно все нормально працювало, це треба відремонтувати. Але залізниця скільки може відремонтувати на рік? 100 кілометрів колії? Так це ніщо. З такими темпами знадобиться 100 років для того, щоб відремонтувати все. Тому кар'єри можуть працювати інтенсивніше, і за моєю інформацією вони зараз працюватимуть інтенсивніше. На нас незабаром очікує зміна наглядової ради, зміна правління. Ну і відповідно там на верхніх і на середніх щаблях теж буде зміна керівництва. І, наскільки я розумію, Кубраков недаремно був призначений міністром. Тут саме тобто його призначено і для цього теж? Для великого будівництва. Тобто заплановано витратити на реконструкцію залізниці 100 мільярдів гривень. Ну, сума, як на мене, не така велика. В залізниці набагато більші потреби. Але, скажімо, якби воно все було витрачено так, як слід, що я маю на увазі, щоб 50% цієї суми пішло на покращення колій, можливо, був би прогрес. От, скажімо, призначили наглядову раду іноземців, поставили їм задачу зробити залізницю прибутковою. Но вони шукають гроші не там. Тут не лежить питання балансу між витратами і прибутками. Тут питання, от чомусь всі розвинуті країни основним важелем збільшення фінансових показників вбачають підвищення швидкості перевезень. От якщо ми побачимо, як падали прибутки Укрзалізниці і як падала швидкість перевезень, ми побачимо, що це напряму пов'язані показники, то нам все стане зрозумілим. Я згадаю, що взагалі багато аналітиків кажуть, що кар'єри Укрзалізниці – це стратегічні все ж таки моменти, це ті будівельні, як то кажуть, матеріали, які становлять велику, як то кажуть, цінність для України. Але Крім того, кар'єри Укрзалізниці виробляють таку продукцію, яку приватники не виробляють і не продають, бо їм не вигідно. Скажімо, бутовий камінь. Навіть це не габаритний вантаж, так. Але от, скажімо, коли в 2008 році були повені на Західній Україні, і те, що ми зараз теж маємо, то саме бутовий камінь, самі кар'єри Укрзалізниці можуть постачати. Ось, і в цьому випадку у мене виникає питання. Якщо статистика каже, що минулий рік кар'єри показали збиток у 255 мільйонів гривень. І ще 50 мільйонів за перше півріччя 2021 року. Чому ж, пане Вікторе, формально перспективний бізнес, як то кажуть, ці кар'єри? А якщо говорити за фактом, то це стабільна збитковість. Ну, по-перше, при даних обсягах виробництва це невеликі кошти щодо збитків. По-друге, якщо гарно порахувати до бюджету, враховуючи сплачені податки, то це буде прибуток для держави в будь-якому вигляді. А щодо питання, чому зменшились обсяги і номінальний прибуток, саме тому, що неефективно проводиться господарська діяльність, неефективно призначаються керівники без відповідного досвіду. І я на початку передачі говорив, що є техніка ще радянських часів, яка може виготовляти 3 мільйони тонн щебня на рік, один кар'єр. Не 14, не 17, не 20, не 40, а один. Тому, відповідно, якщо він на потужність працює, то, відповідно, і собівартість низька тощо. Тому саме питання неефективності оцих кривих схем, коли витрати несе держава, а отримують прибутки чиновники, неофіційно, да?
по всій структурі, тому що корупційна інфраструктура в «Укрзалізниці» вона величезна, і кожного потрібно прикормити, то відповідне підприємство... Добре. Але, пане Вікторе, я зачитаю, що кажуть в «Укрзалізниці». Серед причин збитковості називають списання різниці між фактично собівартістю та фіксованою ціною продукції. Послухаємо уважно. Списання вартості незавершеного виробництва, непридатної продукції, недовантаження виробничих потужностей. До речі, ми про це і говорили. 64 мільйони гривень за 7 місяців 2020 року. То, пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи об'єктивні взагалі є пояснення «Укрзалізниці» про причини збитковості кар'єрів? Ну, «Укрзалізниця» говорить, як правило, про щось незначне, а найзначущіші речі вона залишає за лаштунками. От, скажімо, починати треба з кадрового питання. А хто очолює кар'єри? А ми здивуємося, що майже всі кар'єри очолюють люди, які не працювали у гірничо-видобувній галузі. І керівники середнього рівня так само. Тобто, яким чином вони там опинилися? Раніше от 75% щебеня забирала «Укрзалізниця» собі за ціною собівартості. Ну, кар'єри жалілися, що вони там недоплачують 5-6%. Тепер 40%, як мені відомо, так? Там, я так розумію, що їм дозволили працювати комерційним чином. Але раніше практика була така, що якщо до кар'єру зверталися по щебінь, то укладали договір на постачання цього щебеня. Зараз, наскільки мені відомо, цих контрактів ніхто не бачив взагалі. Домовилися по руками все, так? Невідомо, ну швидше за все, що так. Вчора утром Стуля... І якщо ви очолюєте кар'єр, то от що вам вигідніше? Так? Працювати чесно, фактично за спасибі, чи працювати в тіньову? Ну, звісно, що люди слабкі, як то кажуть, і обирають працювати в тіньову. І далі, от що стосується розслідувань, когось викрили, когось не викрили. Моє глибоке переконання, викрили того, хто не ділився, хто не заносив. 100%. Це ви маєте про... В достатньому обсязі. Це маєте ви зараз на увазі керівника комітету транспорту? Я маю на увазі взагалі всю систему. Як керівника філії. Питання керівника щодо ще, філії. Щодо філії, так? Зокрема, Центру управління промисловістю. Є ще таке розслідування. А щодо керівника комітету, це питання перерозподілу системи. Коли вони формують нові корупційні потоки, потрібно провести відповідну там піар-кампанію. До речі, дуже багато фахівців, так, пан Вікторе, каже, що зараз є відбувається такий переділ ринку не тільки там в енергетиці, а й в інших секторах. Всіх державних секторах. Так. Чи не є це проявом цього, так, пане Олександре? Ну, це є проявом, так. Я згадаю взагалі слова Владислава Крикля, колишнього вже міністра інфраструктури, він казав про те, що треба з непрофільними активами, як то кажуть, «Укрзалізниці», розібратися і позбутися їх. І він казав про те, якщо потрібно, то «Укрзалізниця» може замовляти послуги, а не утримувати свої кар'єри, на яких теж хтось може краще. Красти, вибачте, будь ласка. Краще всі такі об'єкти продавати або працювати за моделлю державно-приватного партнерства. До речі, це державно-приватне партнерство у всіх питаннях нав'язується. То, пане Олександре, роз'ясніться, можливо, і справді треба у приватні руки це все віддати, щоб все було, як то кажуть, закону? Значить, я вам закону. Скажу так. На сьогодні є певне лобі, яке просуває цю ідею реалізації непрофільних активів. Навіть договорилися вже до того, що член правління František Буриш до непрофільних активів відніс ремонтні підприємства. Тобто вже навіть до цього пішло. Якщо ми почнемо розбиратися з активами «Укрзалізниці», то ми з'яксуємо парадоксальну річ, що насправді на залізниці непрофільних активів нема. Керівник підприємства дивиться, ой, ми магазин знайшли, ми знайшли сільськогосподарську землю. Так, шановний, ти розберися, звідки цей актив взявся. От мене от просто шокують подвійні стандарти нинішнього керівництва. Той самий Володимир Жмак казав, що от профільні активи – це тяга, це вагони, це інфраструктура і це диспетчеризація. Біля Дарницького вокзалу з'являється ларьок, піца за 12 хвилин, зверху логотип «Укрзалізниці». Це що? Це вагони, це тяга, це інфраструктура, це диспетчеризація? Ні. Шановні, ну так кого ви дурите? Дивіться, я згадаю, що пан Криклі казав про те, що від цих непрофільних активів можна отримати близько
7 мільярдів гривень і, зокрема, вкласти модернізацію «Укрзалізниці». Та сама ситуація зі щебенем. Продаємо ми щебеневий кар'єр приватному власнику, потім в нього ж купуємо цей щебінь принаймні вдвічі дорожче. Що ми від цього виграємо? Абсолютно нічого. Перевезення стають золотими, тому що «Укрзалізниця» буде змушена збільшувати ціни. Зараз от бізнес-модель «Укрзалізниці», вона примітивна. Дивиться наглядова рада і правління, що в нас з операційними витратами. Добре, пане Олександре, ви сказали, що пан Кубраков пройшов на посаду міністра інфраструктури. Все ж таки, під велике будівництво. Насправді, це взаємопов'язані речі, велике будівництво, щебінь, який використовується для цього. І ми розуміємо, що якщо це буде, зокрема, переведення непрофільних активів у приватні руки, то велике будівництво буде коштувати вдвічі дорожче, як ви сказали, правильно? Я сумніваюся, що переведуть. Тому сумніваєтеся, що але якщо це станеться, так? Я думаю, що працюватимуть просто через прокладки, швидше за все. Тому що перевести це і реалізувати – це не така швидка справа, як здається. А от будувати треба вже сьогодні. Освоювати ці 100 мільярдів гривень треба вже сьогодні. Тому, швидше за все, буде якась така схема з прокладками. Почекайте, ви сказали, що пан Кубраков, міністр інфраструктури, буде якось розбиратися з питанням кар'єрів і прийшов на цю посаду, аби навести лад. Тут не стільки питання розібратися з кар'єрами, стільки питання з тим, що на будівництво потрібен щебінь. Так. Тому підприємства ці треба завантажити, залізницю треба завантажити. Як це буде робитися? Замовлення, державне замовлення на таку-то кількість щебеня, перевезення такої-то кількості щебеня з пункту А в пункт Б. Скажімо, Скільки може бути збільшено це державне замовлення? Я думаю, що в 10 разів, якщо збільшить, то ніхто навіть цього не помітить. І ми вже про це говорили, що тут треба насправді в 100 разів більше щебеня. І питання ще таке, що, скажімо, дороги зараз будуються по всій країні, але якщо ми подивимося, де знаходяться кар'єри, оці щебеневі, то вони знаходяться на території так званого, геологи знають, Київського щита. Або він ще називається Подільсько-Азовський. Тобто від Волині до Азова можна провести такий коридор. І ще 4 кар'єри «Укрзалізниці» в горах Карпатах. Тобто, скажімо, Харків взяти чи Суми. Туди в будь-якому разі прийдеться щебень залізницею доправляти. Тому що вантажівки туди його не довезуть, такі об'єми, які потрібні зараз будуть. Тому підприємства швидше за все будуть завантажені. Чи заробить щось на цьому залізниця? Ні, не заробить. Тому що щебінь – це низькотарифний вантаж. Так само, як і пісок. І це міф, що прибуткові тільки вантажні перевезення – це не так. Пасажирські перевезення теж прибуткові, але це вже окрема тема. Я хочу зазначити, що взагалі в «Укрзалізниці» в розпорядженні є спецдозволи на розробку 16 родовищ. І не тільки там є і граніт, і монсоніт, і так далі. І 6 кар'єрів, вони чомусь все ж таки, я так розумію, не працюють, тому що діє спецдозволів, на які вони могли б розраховувати, закінчилося або не продовжувалося. Пане Вікторе, з чим це пов'язано взагалі? Пов'язано, перш за все, з тим, що всі кар'єри, які будувалися, переважна кількість за радянські часи, будувалися з метою не підтримування діючого стану залізниці, а розбудови. І були високі темпи будівництва. На даний час теж є проекти щодо будівництва швидкісних колій і так далі. Я вважаю, що їх потрібно строїти не на базі діючих, а паралельно, сучасні, нові і так далі. Тоді всі кар'єри будуть працювати на реалізацію даних проєктів. А на даний час «Укрзалізниця» жевріє. Тобто її фінансують за принципом з меншого менше. Тобто вона є, це така підготовка для приватизації шляхом поділу, зменшення її максимально показників, тощо, щоб забрати її за безцінь, довести до банкрутства. Я вважаю, що так як дуже потужне підприємство і воно коштує при нормальному функціонуванні, вона буде коштувати сотні мільярдів, а хочуть це зробити за 3 копійки.
Відповідно, для цього я вважаю, що і членів наглядової ради призначає, і інше, що вивчити стан. Ну, найбільш зацікавлені все ж таки особи – це все ж таки парафія закордонних партнерів якихось я міжнародних вважаю, організацій, чи все ж таки це парафія олігархів? Я вважаю, що це диверсифікований напад на «Укрзалізниці», тому що закордонні партнери, зацікавлені транснаціональні компанії, у кого є величезні грошові кошти, купити за безцінь в цілому підприємства, а наші місцеві корупціонери відхватити якісь лакомі кусочки. Питання щодо кар'єрів на фоні великого будівництва, ну чому стає? Тому що на даний час дуже складно вкрасти кошти, враховуючи фінмоніторинг. Ну, видно, як виводяться гроші в режимі онлайн. Можна бачити, через так. які прокладки. А якщо ми проводимо з вами приватне державне підприємство, партнерство, то ми перше – ви заходите на державний кар'єр, нічого не сплачуєте, ви у нас дуже вдалий, кмітливий керівник. За рахунок цього на 30% підвищується, наприклад, вартість уже для «Укрзалізниці», і це 30% держава з вами ділить 50 на 50. Ви, значить, витратили 170 гривень на зміни до статуту і на виготовлення печатки, наприклад. А далі плюс там 100 гривень на кожній тонні продукції, з мільйона тонн 100 мільйонів. Рентабельність там 1 мільярд відсотків. Це ну, питання щодо створення такого бізнесу. Тому сучасна влада, вона бачить, де йде найбільший поток і де можна провести так зване приватне державне партнерство, хоча, вірно сказати, корупційне державне партнерство. Але це маленьке. Залізниця величезна, і навіть Віктор Федорович не зміг з'їсти. Вони готували її там корпоратизацію, поділ і так далі. І ну, не вистачає розуму, щоб її теж приватизувати таким чином. Я думаю, за цієї влади вони не зможуть це зробити, але максимально повідкушувати найсмачніші частини вони зможуть і над цим працюють, не покладаючи рук. Пане Олександр, я тут згадаю, що ми говорили про екс-міністра інфраструктури, саме Владислава Криклія, і от журналісти-розслідувачі пишуть про те, що взагалі питання щобиневих кар'єрів пов'язано з ним, і начебто його саме радник і син бізнесмена-партнера Юрія Кісіля все це керував, як то кажуть. Це зрозуміло, не доведено, і ми не можемо стверджувати, але йдеться про те, якщо так могло статися, саме завдяки цьому, як то кажуть, зараз продукція там щебеню, граніту, вона дорожче істотно для великого будівництва. Скажіть, будь ласка, як вважаєте, чи варто очікувати, що до цих осіб якогось розслідування, яке прояснить цю ситуацію? Ну, за часів нинішньої влади аж ніяк. Тобто ми можемо згадати «Вагнергейт», така ну, широко відома історія у вузьких колах, пов'язана з головою Офісу президента Єрмака, коли було розслідування журналістів про те, ну, про літак. Там можна розповідати. Ну, зрештою, президент не дав образити свого голову Офісу. І незважаючи на те, що Сполучені Штати категорично проти нього, він все одно лишається на своїй посаді. І не буде ніяких розслідувань, ніяких судів, тому що, як то кажуть, рука руку миє. Тому от маємо те, що маємо, сподіватися на те, що тут буде якийсь лад наведено найближчим часом, ну, мало ймовірно, але в мене велика надія на діяльність тимчасової слідчої комісії. Може, вам це здаватиметься дивним, але я вважаю, що для України на сьогодні це прорив. Причому істотний прорив. Да. На даний час вже є відповідна термінологія, яка скоро в словники сучасної української мови зайде. Це питання щодо, ну, на даний час російське, але переведуть, я думаю, на українську мову, обілечування. Да? Сотрудники правоохоронних органів виконують лише функцію яку. Вони дуже аналітично гарно працюють, розуміють, де крадуть грошові кошти, приходять, і кожен з правоохоронних органів отримує відповідну частину даних грошових коштів. І вся схема працює по даній системі. А якщо там генпрокуратура, змінюється... тому що, пам'ятаєте, генпрокуратура обіцяла розібратися з питаннями взагалі зловживань з кар'єрами. Значить, прокуратура здійснює нагляд відповідний, там ДБР здійснює нагляд і так далі. Кожен, чим вище він стоїть, тим більше відсоток він отримує за те, щоб система працювала. Чим частіше змінюються працівники в даних правоохоронних органів,
тим менше корупції, тому що схеми ламаються, вони не можуть стало працювати. Тому, якщо впроваджувати сучасні засоби контролю, змінювати там системи, проводити ротацію, впровадити юридичну деонтологію щодо відповідності займаних посад правоохоронних органів, з корупцією можна боротися. Але те, що ми бачимо зараз, ми не бачимо жодних змін. Жодних змін немає, тільки деградація системи є, тому що чим більше кваліфіковані кадри, тим менше вони хочуть працювати в державному секторі, переходять в приватний. Я тут ще на один момент хочу звернути увагу. Насправді, за наших умов, ротація – це не панацея. От, скажімо, та сама «Укрзалізниця» – пасажирське господарство. Директор пасажирської компанії Олександр Перцовський, він же ж виконувач обов'язків члена правління, він тусує постійно керівників лінійних підприємств. Раз на місяць люди змінюються, переїжджають в інший регіон. І чим це погано? Нема відповідального. Тобто, скажімо, затіємо ми в правоохоронних органах якесь розслідування. Хто його доведе до кінця? А взагалі те, що ВО «Укрзалізниця» теж призначалося, це теж повна безвідповідальність. На жаль, хоча як би не казали, що ВО – це майже є голова, але це насправді, якщо дійде права до відповідальності, то я зовсім я не маленьку ремарочку скажу економічно. Дуже важливо приймати, розуміти, чому ротація дає ефект. Тому що, наприклад, корупційна складова, вона враховується досить... Пане Вікторе, ви маєте на увазі ротацію яку? От, наприклад, пан Олександр сказав про ротацію, коли мікс такий відбувається, начебто ротація пройшла, насправді її не було, тільки ролі змінилися. Я говорю суто про правоохоронні органи. Питання заключається в чому? Є корупційна составляюча, 1 мільйон гривень, наприклад. 10% дай МВС, 10% прокуратурі, 10% суд, 30%, так? Uh-huh. Якщо їх змінили ще 30%, і ще раз змінили ще 30%, то економічна модель корупційна перестає працювати. Ламається в такому. Да, тому якщо впроваджувати сучасні IT-технології, які фактично обезлічують співпроцесуального співробітника, що інший може заходити, бачити в режимі реального времени, йому не передають відповідні матеріали, він бачить їх в електронному суді тощо. Якщо все це впроваджувати, то корупцію можна зменшувати. Пане Вікторе, я згодна з вами, але можна я скажу просто, якщо нас не можуть модернізувати колії, вагони і ще щось там, а ви кажете про цифрову трансформацію. Це питання Міністерства з питань цифрової трансформації, можливо. Це незалежні одна від одного речі. Тут нічого не заважає паралельно це робити. Але кошти на це мають бути. Якщо в правоохоронних органах, скажімо, можна зруйнувати ротацію, корупцію, то на залізниці це дійшло до того, що від лінійних керівників тепер корупція не залежить. Вона пішла в обхід них. Навіть так. Навіть так. Тобто є конкретні люди, скажімо, в депо, які збирають гроші для конкретних служб, які над ними стоять. Всі цих людей знають, і ніхто нічого зробити не може чи не хоче. От пан Віктор сказав про те, що «Укрзалізницю», як то кажуть, спеціально, завідомо доводять до ручки. Так? Є така думка. І щоб потім продати за дуже дешево певним зацікавленим особам. Як ви ставитеся до такого все ж таки порядку? Вчора в себе на сторінці я навіть таке питання поставив, чи це правда. І мені люди почали в коментарях писати, щоб ви навіть не сумнівалися, саме такий сценарій. Але є докази цього. Розумієте, писати можна на сторінках, може бути що завгодно. В мене, скажімо, є сумніви, що хтось «Укрзалізницю» схоче купити. Тому що кому потрібен оцей металобрухт, який не їздить? Там є проблеми, так? Тільки на металобрухт здати. Але якщо «Укрзалізниця» зупиниться, ми фактично втратимо державність. Бо якось люди забувають, що в нас «Укрзалізниця» – це держава, утворююче підприємство. Альтернативи немає, альтернативи не збудовано. Ми не Німеччина, де основна частка вантажів йшла автошляхами. Але Німеччина зараз переходить на ті рейки, що вони намагаються все ж таки вантажі перевести на залізницю. І Deutsche Bahn цілу програму під це діло розробив. І вони, до речі, зараз залучають наших залізничників. Наші машиністи і помічники їдуть. Єдине, що треба німецьку мову знати на пристойному рівні. І залюбки наші їдуть і забирають з руками-ногами. В ту саму Польщу наших залізничників забирали. Тобто, якщо ще рік-два тому люди, які тікали з «Укрзалізниці», вони на низькокваліфікованих роботах перебувалися, то тепер вони там працюють за спеціальністю.
Отак от ми своїми кадрами спонсоруємо Євросоюз. Я згадаю, що крім того, кар'єри є таким резервом в разі надзвичайних ситуацій. І знаємо, що сировину з цих кар'єрів можуть використовувати і в разі там повені, і так далі. Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, наскільки захищені взагалі ці стратегічні об'єкти? Чи їми можна, як то кажуть, монополізувати, користуватися? Можна я відповім на це запитання? Будь ласка. Добре. Була ситуація в 18-му році на Рівненщині. Копачі бурштину. Копали, почали копати під залізничною колією. Тобто Укрзалізниця втратила сполучення зі своїм кар'єром. Приїхали представники Укрзалізниці подивитися, що з колією. Озброєний загін 400 людей їх зустрів разом з міліціантами і не пустили. Потім там терміни огляду переносилися. Ну, в мене була інформація, що зрештою взагалі Укрзалізниця втратила контроль над цим кар'єром. І якщо подивитися список кар'єрів, в яких не продовжені дозволи на роботу, от цей кар'єр є в тому списку. Швидше за все, його просто вирішили кинути. Тобто це до питання, як стратегічні об'єкти охороняються, а ніяк. Пане Вікторе, ваша точка зору. Питання заключається в тому, що я не вважаю, що є яка реальна криза щодо того, не вистачає у нас кар'єрів в Україні. Є досить багато. Я сам бачив всі ці аналітичні сводки. Проблеми в цьому немає. Зараз, якщо один приватизують так непомітно, то ми нічого не втратимо, чи на чому натякати? Один і 10, і 100. Питання заключається в тому, що в неефективності державного управління на даний час Укрзалізниці. Я не згоден з колегою щодо оцінки Укрзалізниці як підприємства, яке нікому не потрібно. Це якорне підприємство, яке при вмілому керівництві може за короткий період часу коштувати сотні мільярдів і, можливо, навіть не гривень, а іншої валюти. Воно економічно цікаве багатьом крупним фінансовим організаціям, багатьом іноземним фондам тощо. Питання транснаціональним, наші не потянуть. Це дуже цікаве підприємство, але у нас є Міністерство стратегічної промисловості, Міністерство інфраструктури, Кабінет міністрів, але немає тих осіб, які б мали такий геополітичний погляд, який би дав змогу і потужні проекти реалізовувались би там величезні. Так, вкладають кошти на даний час тільки в стратегічні підприємства. Тесла менше, ніж Форд в 100 раз, а коштує дорожче. А ми дорожче. Одні сидимо і кажемо, що ми збиткуємо. Тому Укрзалізниця саме великими проектами може зацікавити величезні грошові кошти, які можуть бути, я згоден з колегою, державоутворюючим, державорозвиваючимся потужним драйвером росту більше, ніж навіть дороги. Ну, планували Укрзалізницю вивести на IPO, і ця ідея провалилася. Ну, як цьому посприяла так звана можлива тіньова приватизація кар'єрів? І кар'єрів, і інших активів з такою корупцією насправді ніхто на IPO не візьме. Тут потрібно було починати саме з боротьби з корупцією, але керівництво Укрзалізниці воліє не помічати корупцію. І от один з екс-керівників Укрзалізниці Євген Кравцов, він казав, та ви що, яка корупція? Ми б ніколи прибутку не показали, якби в нас була корупція. Ну, інша річ, що це фіктивні цифри. Пане Олександре, на жаль, наш час вийшов. Я вам дякую, що ви завітали до студії. Пане Вікторе, теж дуже вдячна. Це був, я маю надію, цікавий ефір не тільки для нас, а для наших глядачів. Я нагадаю, ми спілкувалися з громадським діячем Олександром Бондаренком. Також у нас в студії був директор консалтингової компанії «Вільям Інвест», експерт Віктор Медвід. Я ж з вами прощаюся. До нових зустрічей на першому діловому.